Виктор Федорович, мы надеемся, что вы примете очень жесткие меры к наведению порядка. Если ситуация не стабилизируется, мы, крымчане, и в первую очередь депутаты, должны поставить вопрос о возвращении Крыма России. А военные российские для чего приехали? Я не знаю. Я знаходжуся на межі Херсонської області Автономної Республіки Крим. За мною турецький вал, пост ДАІ, який зараз повністю контролюється людьми в одязі військовому. Казали, що вони, козаки з кубанського козачества, намагався казати, ми ж на території України, тоді є Конституція, свобода пересування, на що козак йому відповів, а ми думаємо, що ви вже на території Російської Федерації. Мы за дружбу и любовь. Мы российскими, которые ездят по Симферополю. Что ты делаешь? Крым Россия! Я сейчас нахожусь в Бахчисарае, здесь блокируется военчасть. Их блокирует один вот КамАЗ, дальше Урал, они с российскими номерами. Здесь с КамАЗа сняли номера, а там российский военный номер. А почему они здесь стоят? Кто это они? Ну, это эти солдаты. А кто это? Я не знаю, кто это стоит здесь. Я сейчас хочу выяснить, кто это здесь стоит. Так а скажите, что вы здесь делаете? Пожалуйста. Ну что вы здесь делаете? Каких моментов? Охраняете кого от кого? Разве можно сдаваться оккупационным войскам? Разве какие можно? оккупационные А войска? это оккупация. Да какая Видите? оккупация? Это не наши войска. Какая Это не оккупация? наши Кому войска. говорите? Они присягу давали миротворцы. Украине. Это Где миротворцы. написано? Где мы просили миротворцев? кто они. Мы не просили таких миротворцев. Скажите, а откуда у отрядов самообороны ручные пулеметы Калашникова? Просто как бутафория. Бутафория? То есть это не настоящие пулеметы, да? Да какие там настоящие? Тому ми взяли бойовий прапор частини. Чому задають питання, чому він червоний, тому що він 41-го року вироблення. І державний прапор України. Вишикувалися і строєм пішли для того, щоб відновити справедливість в даному випадку, тому що мій особовий склад був під силою, під стволом автомату. Ми зараз знаходимося у Севастополі біля командування штабу військово-морських сил. Тут зараз вже котрий день, десь близько тижня, триває блокування для того, щоб українські військові не змогли вийти звідти і не могли отримувати їжу. Так само їм виключали електроенергію. Тут люди з російськими прапорами, як ми бачимо, проросійські налаштовані, які хочуть, щоб українські солдати здалися. Здесь нету российских войск, здесь есть наша самооборона. Вот именно, да. Здесь место самообороны. По-моему, вашим европейским лидерам все сказал Путин уже. Да. Этого достаточно. Посмотрите на нашу самооборону и представьте, Вот. какая у нас армия. Вот здесь люди, которые помогают. Здесь вся самооборона. Стало известно, что сейчас воинская часть А-38-35 будет взята в оцепление. Не верьте тем, кто пугает вас Россией. Кричит о том, что за Крымом последуют другие регионы. Мы не хотим раздела Украины. Что касается Крыма, то он никогда не будет бендеровским. Итак, референдум в Крыму 16 марта 2014 года. Очень активные люди, очень активные. И такой активности раньше не было. Мы объявили о независимости своей. У нас независимое государство, Республика Крым. Основываясь на результатах референдума, я сразу дал указание о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь. Мы
люди России. Самый счастливый народ. Мы сейчас самый счастливый народ. 23 года были в оккупации, и наконец-то мы возвращаемся домой. Спасибо Путину, спасибо нашему Аксенову. Когда люди, прожив и не зная других языков, старые люди, когда им надо прочитать аннотацию в лекарствах, а там все только по-украински. Ну вот как можно это? Это просто, я не знаю. И это было 23 года. Ну а до этого с русским языком были проблемы какие-то? Конечно, были. Конечно. Документация была и только... Особенно пожилые люди. Сейчас лекарства купить Только не хотела сказать, прочтешь. аннотацию не прочтешь, все на украинском языке. Инструкции, да, не прочтешь. Не знаю. А товары детские, вон пойдешь покупать мелки. Все на китайском написано, на английском, плюс это перевод на украинский. И не поймешь, от тараканов это мелки или ребенку взять, чтобы он мог нарисовать на доске. Попри все, я хочу сказати, що я все більше зустрічаю думок, що не всі хочуть приєднання до Росії, але дехто хоче відокремлення від усіх, щоб Крим був незалежним. От. І думок дуже багато. Дехто хоче в складі території України і наполягає на тому, що Крим має бути не подільний, Україна, але більше повноважень Криму. Слава Україні! Мы каждый день ходили на митинги. И это все оказалось... Нас было слишком мало. Аллах нам дал родину как рай. И мы хотим вот в этом раю жить в дружбе, в согласии, в благоденствии с другими народами. И мы очень уважаем и очень горды тем, что нас поддерживают на Западной Украине, поддерживает наш Майдан. Мы просто, когда слышим эти слова, мы их слушаем по несколько раз в день. Мы рады, и это дает нам успокоение. И вот сегодня мы у Аллаха просили, чтобы вот эта дружба наша сохранилась, и жили мы на своей родине, в нашем раю, вместе с Украиной. Когда начались события в Крыму, на митингах, если до этого были какие-то флаги этой той же Луганской гвардии, были какие-то политические флаги, то в какой-то момент это было очень хорошо заметно. Просто на площади внезапно возникала куча российских флагов. Очень хорошо это было видно, когда 9 марта на день рождения Шевченко был разгон мирной акции, посвященной, собственно, этой дате. Как раз через дорогу был митинг пророссийский. Нас разделяла центральная дорога, улица Советская. В общем-то, мы не думали, что сейчас что-то произойдет. Был кордон милиции, толпа ломанулась на нас. Впереди шел Арсен Клинчаев, депутат облсовета, насколько я помню, на тот момент. И нас просто смели. Ми почали відчувати, що все ж таки на протилежній стороні присутні люди не з Донецька, не з Донецької області, а з Росії. Це по них відчувалося, по говору відчувалося. Вони не орієнтувалися в місті, у них на годинниках години були переведені на годину вперед. Тобто різні моменти це їх видавало. Я помню, тогда в городе было очень много автомобилей с российскими номерами. Автобусы, которые приехали, они привезли людей, которые никогда не были в Донецке, потому что они фотографировались возле каждого столба. Вся эта сила, которая шла под российскими флагами, сносила на своем пути не только флаги Украины, а рвала и сжигала флаги футбольного клуба «Шахтер». Подумали, дончане могут сжечь флаг футбольного клуба «Шахтер»? Фанаты «Металлурга» пришли это делать? Да нет. На митинг за единство Украины 5 марта 2014 года на площади Ленина вышло 7 тысяч человек. Параллельно проходящий пророссийский митинг
собрал от 1500 до 2500. И там основную массу, несмотря на все остальное, составляли местные. Мы единый народ, мы единая страна. Слава Украине! Когда вытаскивали флаг Евросоюза, и кто-то кричал «Евромайдан», ему говорили: иди погуляй. Ну, типа, мы не Евромайдан, мы за Украину, мы украинцы. Русскоязычные бандеровцы Донбасса. Это долго будет. Я предлагаю крикнуть «Слава Украине! Героям слава!» так, чтобы в Москву, Путину из Донецка было слышно. Слава Украине! Это они решают за всех. Ну да. У нас 15 человек решают за весь город. Это те люди, которые захватили облсполком, это Донецкое ополчение. Они хотят поменять власть в Украине, провести референдум. А у них пойдите и спросите. Давай, пацаны! Перебуваю в Луганську, біля будівлі захопленої СБУ. Ми робили все, аби уникнути людських жертв. Я прямо скажу одну. Ми готові дати відсіч всім спробам вторгнення, дестабілізації та терористичним діям зі зброєю в руках. Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію. Російські військові стоять за Васильками, розумієте, чи гаубицями. Це те, що нам говорять хлопці, по яких луплять щодня, по 5-7 разів на день. Українські бійці почали штурм аеропорту у Донецьку, щоб звільнити його від терористів. Військові винищувачі раз за разом пролітали над головою, вистрілюючи тепловими ракетами, щоб захиститися від переносних зенітних установок, якими були озброєні сепаратисти. Ми знаходимося на площі перед міською радою міста Слов'янськ, це виконком так званий. Ось тут вже знаходяться наші війська, на будівлі вже висить український прапор. Были ополченцы, у нас русское радио говорило. Нам надо, чтобы украинское радио говорило. Здесь стреляют ДНРовцы, специально по частному сектору разрушают дома. Для картинки российского телевидения. Идем мимо клуба, а у нас там жовто-блакитный флаг наш. Ой, я сегодня это была такая утром радость. побежала до клуба, посмотрела своими глазами, правда это или неправда. Мы были украинцами, мы остаемся украинцами. У нас здесь дети, внуки родились. Мы здесь, вот, ну как сказать, ну, наши корни. Из России мои прадеды, прабабки приехали сюда, в Украину, работать. А теперь, выходит, я, правнучка, должна уворовать территорию Украины, заводы и увезти домой в Россию. Но это ж воровство. Боїнг 777 рейсом Амстердам-Куала-Лумпур збили. На борту літака перебували 298 пасажирів та членів екіпажу. Усі вони загинули. Українські військові зуміли взяти під свій контроль більшу частину Іловайська. Росія ввела свої регулярні війська, і вже 26 серпня 6 українських батальйонів потрапили в оточення. Попри домовленість про зелений коридор, супротивник відкрив вогонь по колонах армійців, які намагалися вийти з Іловайського котла. Я віддаю зараз наказ Збройним силам України припинити вогонь. Бойовики порушили режим тиші. Бойовики обстріляли українські позиції. Бойовики порушили режим тиші. Російські найманці зривали тишу. Окупанти порушили режим припинення вогню. Ты понимаешь, что это не свои, а ты все равно не можешь стрелять. Он подъезжает и начинает расстреливать всех. Это нормально? Страшно. Стреляют каждый день. Бывает с танка, бывает град. На Харківщині палає склад боєприпасів, один з найбільших в Україні. Він розташований поблизу міста Балаклія. Прежде всего, просто прекратить стрелять.
Україна та НАТО заявляють про ескалацію з російського боку, а спеціальна моніторингова місія ОБСЄ фіксує систематичне порушення режиму припинення вогню на Донбасі. Що все це означає і чи буде великий наступ Росії? Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літає. Куда, сын, на роботі я одна? Куда мені біжать? Куди ховатися? Куди? Скажіть, будь ласка. Слава Україні! Вот так вот мы встречаем, сука, русский мир. Вот вам, суки, а не Україна! Передаємо вітання всім оркам. По цьому коридору життя проходять люди на саморобному броді через Ірпінь, через річку Ірпінь, яка змінила своє русло. Русский мир. Вот он, русский мир. Вони просто розстрілювали, тому що їх зустрічали не квітами, а тим, чим положено. Вбили. Ще б жив. Якби освободителі не прийшли. Вторую мировую войну помните? А чого ж не помню? І голодовку 47-й. А когда было страшнее, тогда или сейчас? Сейчас. Ситуація в Маріуполі важка. Попри всі наші оборонні дії та контратаки, ворожа орда продовжує просуватися. Ведуться важкі бої. За кожну вулицю, за кожен дім. Хочеться домой, хочеться сонця увидіти. Вперше за недовгий час з Маріуполя змогли вибратися люди. Дуже вдячні, що ми на своїй рідній Україні. Ой, що в нас немає такого жаха, що в нас буде вода, буде світло, буде зв'язок, що наші діти будуть їсти те, що треба, і ми не будемо стояти сотнями в черзі за водою. Я вас вітаю. Я вас теж. Вітаю з поверненням в Україну. Спасибо. Ми раді, що ми залишились живі. Чувство страху. Нема ніколи пройти. Ми в Куп'янську, це от зірваний міст, тут насправді вже передова на тому боці річки. І бачите, тут чути, що ще все дуже і дуже гучно. От наскільки зараз небезпечно, наприклад, по 10-бальній шкалі? По 10 на 12. С военными ходить опаснее, чем без них. Громадське в Ізюмі місто було окуповане росіянами півроку. Його захопили ще в кінці березня, тут 10 вересня воно було звільнене. Боялись, коли діти сиділи в хаті, а зверху летіло. Боялись, коли стекла вилітали. Боялись, коли виходиш з підвалу, а в тебе хата горить. Боялись, коли зайшли до сусідів, а вони розірвані. Люди встречали нас на коленях, буквально. То есть, я такого не видел еще. Сам воюю с 17 года, и такого я еще ни разу в жизни не видел. Реально, люди просто встречали на коленях. То есть, реально, слезы было тяжело держать, буквально. Йдуть наші хлопці, такі красиві, Тобто кілька годин? такі, знаєте, свої. От просто свої. Зразу відчувається така аура їхня, наша. Слава Україні! ЗСУ просто молодці! Ви не розумієте, як це було, як це тяжко було. Але ми знали, що все одно нас не забули, що ви будете з нами, що ви прийдете за нами.
Давайте, де хочете. Виїжджаємо в Бахмут. Ви відчуваєте, що все-таки наступ на Бахмутському напрямку призупинився? Чи він якби з боку російської армії досі потужно триває? Змін ніяких немає. Воно як була Бахмут гаряча точка, так вони продовжують бути. Айдар допомагає іншим підрозділам тримати дорогу до Бахмута, так? Да, смотрите, у батальона конкретная задача стоит – это удерживать дорогу жизни в место Бахмут. Но непосредственно помимо этой дороги батальон получает постоянно разные задачи, как по работе в самом Бахмуте, как на околицях, так и дорога жизни. Но основная задача – это дорога жизни. Загалом скупчення повітряних цілей на Бахмутському напрямку таке щільне? Щільне дуже. В основному, я ж кажу, безпілотників тут дуже багато. Нас ребята защищают. Все ребята. Вот кто стоит, тот нас защищает. Вот эта обстановка. И все помогают. И воду дают, и все дают, и продукты. Я вспоминаю те, що було тут, що тоді сталося. І тепер знову сталося. Бачимо, що тут досі на верхніх поверхах залишаються люди. Ми в'їжджаємо в Авдіївку. Як бачите, в'їжджаємо посеред ночі. Стає все складніше, місто намагаються оточити росіяни. Дуже багато обстрілів було. І тут, і по цим позиціям, і чули навіть десь правіше, лівіше. Також активно використовують літаки, артилерію, ракети. Велись такі хаотичні обстріли позицій і самого міста Авдіївка. Я думаю, що ви приїжджали, то ви бачили, що там з міста лишилось. Взагалі, чи можна просто так нормально їздити, чи ви маєте постійно дуже швидко пересуватися? В загальному дуже швидко пересуваємося, тому що дуже часто прильот. Що там далі розстрілюється? Авдіївка для мене має якесь таке особливе значення, бо саме наша знімальна група тут найчастіше працювала. Ще влітку ми були тут крайній раз, ночували тут з волонтерами разом. І ось кожен раз, коли я приїжджаю, я бачу, що місто все більше і більше зруйноване. І ось відколи почався цей великий штурм, місто ще більше стало накривати, і все більше будинків тут зруйновано. Будь ласка, пройдіть далі. Там Да. Ймовірний обстріл. Приблизно з 11 березня росіяни почали активно обстрілювати Сумщину. Переважно об'єкти інфраструктури, але від обстрілів страждають і жилі будинки. Велика Писарівка розташована на кордоні з Росією. Це село було окуповане у лютому-березні 22-го року. І після деокупації сюди почали повертатися місцеві і відновлювати село. Вчорашню добу прилетіло 32 каби по самому місту Оченську. Плюс дуже багато прилетіло артилерії, мінометів, РСЗВ, все працює по Вовчанську. Настільки велика щільність, інтенсивність бойових дій і так працює російська артилерія, каби, що нам доводиться інколи вистрибувати з машин нахер. Влучання, да, знову. Увага! Нормально. Встали, побігли. Перельот, нормально. 40 точно? Да.